Європа готова допомагати Україні фінансово. Про це нині заявив єврокомісар Штефан Фіоле. Сьогодні він завітав до Верховної Ради перед вільнюським самітом. Разом із представниками всіх парламентських фракцій при столі говорили про наближення до підписання угоди з ЄС. Зі всіх фракцій лише комуністи заявили, що йти в Європу потрібно через референдум. Штефан Фіоле ще раз нагадав, що угода дасть Україні шанс провести чесні вибори і економічні реформи. Євроспілка готова підтримувати Україну і допомагати їй здійснювати економічну інтеграцію та розв'язувати фінансові питання з Міжнародним валютним фондом, а також налагодити макроекономічні стосунки. Це буде прямою підтримкою впровадження угоди про асоціацію. Ми готові вже цього року надати 186 мільйонів євро. Це перша поміч. Уже після підписання угоди ми обговоримо питання про можливість виділити Україні ще 610 мільйонів допомоги. Есть у нас все основания сегодня, учитывая это, говорить прежде всего о том, что выбор внешнеэкономической интеграции, вектора интеграции осуществляется не народом Украины, что является одним из основных критериев ценностей европейских, а представителями только власти и политических сил, которые поддерживают это. Последние социологические исследования, которые проводились в Украине, подтверждают позицию Компартии о необходимости проведения референдума. 61% опрошенных.